Відзначили День захисту дітей, відкрили місце відпочинку на воді, тобто оновлений загальноміський пляж. 1 червня у п'ятницю на березі річки Удай було весело та по-святковому гамірно. Діти розважалися разом з аніматорами міського будинку культури. Деякі дорослі у перший день літа відкривали купальний сезон. Мені свято дуже подобається, тому що тут дуже весело. І тут ми граємо в різні ігри. Я сьогодні виступала, і мені дуже подобається. Свято прекрасний, чудовий пляж. Молодці зробили для прилучан. Активісти, жителі Прилуки, дуже гарно. Щоб привести до ладу загальноміську зону відпочинку на воді, керівництво міста, комунальні підприємства, окремі громадські організації, активісти доклали для цього неабияких зусиль. Буквально за місяць було виконано чималий об'єм робіт по облаштуванню берега річки Удай. 1 червня стало для прилучан подвійним святом. У день захисту дітей. Це свято одне з найпрекрасніших, це свято дитинства. Сьогодні подвійне свято, сьогодні свято батьків. І саме, мабуть, тому символічно, у цей день ми сьогодні будемо відкривати пляжний сезон. Ви бачите, що ми постаралися, всі разом командою постаралися, створювали умови. І на сьогодні ці старання не завершуються, ми будемо продовжувати облаштовувати цю територію. Хотілося, щоб ви гарно відпочивали, щоб діти наші провели літні канікули, щоб ви мали можливість тут відпочити сім'ями. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете сім'ями відпочивати. І коли б вам не захотілося, в яку хвилину, в яку годину суток зайти до нас, зайти сюди на цю територію відпочинку, відпочивати, ви мали цю можливість. То я усім вам бажаю гарного літнього відпочинку. Мені б хотілося, щоб ви з любов'ю ставилися і з любов'ю, і з повагою ставилися до роботи, яка тут пророблена, до цієї території, щоб ви нам разом допомагали, бо тільки разом ми можемо мати ось такий прекрасний, таку прекрасну зону відпочинку. А ми будемо продовжувати для вас створювати найкращі умови, щоб ви відчували себе, хай це буде не на морі, але це буде на морі Удай. Мені б хотілося, щоб таке задоволення отримали. Оновлювали міський пляж спільними зусиллями. Депутат Прилуцької міської ради, голова громадської організації «Патріот Прилуки» Олександр Дуденок говорить, працювали і продовжують працювати на результат. Все заради комфорту прилучан. Зроблено дуже багато, докладено сил фізичних. Наша команда приймала в цьому участь постійно до останнього дня. Дуже дякуємо Коровченку Сергію за фінансування, так як багато матеріалів. Точніше, навіть не багато, а практично всі матеріали були надані за його кошти. Це для прилучан. Дякуємо дуже. Ми дуже вдячні всім тим, хто долучився до оновлення пляжу, до його модернізації. Я впевнений, що це буде комфортне місце для відпочинку, для заняття спорту і взагалі для отримання кращого настрою. У цей пляж вкладалося, вкладається і буде вкладатися дуже багато роботи, душі наших прилучан. Тому хотілося б, щоб всі, хто відвідує зону відпочинку нашого міста, ставилися з любов'ю, бережно до того, що тут створено вже було, що зараз створюється, щоб дійсно кожен, хто відвідав наше місто, залишив про нас гарне враження. Цього дня міський пляж умовно розподілився на кілька локацій. Тут відпочити та знайти заняття до душі міг кожен. З одного боку, головна сцена, біля якої розгорнулося розважальне театралізоване дійство, зокрема конкурси та ігри для малечі, які організував міський будинок культури. З іншого, безпрограшна лотерея від лідера громадського руху оновлення Сергія Коровченка. Прилучан чекають конкурси, розваги, розіграш лотереї. Окрім того, буде цікава дискотека для молодіжної аудиторії нашого міста. Поряд відбуватимуться спортивні змагання для малечі, майстер-клас пляжного волейболу. Тому я думаю, що кожен сьогодні знайде у цьому затишному куточку нашого міста, в зоні відпочинку, яку ми всі любимо, знаємо як міський пляж, знайде обов'язково собі справу до душі. Перейнятися хвилею позитиву на свято разом із онуком завітала Оксана Сергіївна. Чудовий літній день у поєднанні з цікавим дійством піднімають
змінюють настрій, говорить жінка. Дуже чудово, дуже добре. Ми задоволені. Спасибі за таке свято для діток. Підходимо всі. А як вам взагалі відкриття пляжу? Як вам пляж? Подобається? Що зробили? Ой, дуже хорошо по сравненню з тим, що колись було. Як ми були молодими, тепер чудово це зроблено. І для дітей, і для дорослих. Спасибі владі, спонсорам, спасибі. А скажіть, будете ходити літом на пляж? Загорати, відпочивати? Будемо, я зі своїми внучатками, обов'язково буду. Цього дня власний талант та творчу іскру глядачам і відвідувачам зони відпочинку на воді дарували прилуцькі артисти. Під вечір сюрприз чекав і на молодь. Свято закінчилось виступом прилуцьких діджеїв.